Нові маршрути громадського транспорту Тернополя розробляють у міській раді. Перший подарунок можна очікувати до Дня міста. Відкриття тролейбусної лінії вулицями Бережанська, Лучаківського, Будного. Також тролейбусний парк мають оновити ще 4 одиницями транспорту європейського взірця. А до кінця року сподіваються перейти на автоматизовану систему оплати за проїзд. Транспортна мережа Тернополя розроблена ще 5 років тому. Відтак доцільно її оновити. Особливо за останній рік, бо після підняття ціни за проїзд у маршрутних таксі пасажири активно пересіли у тролейбуси. На жаль, усі масиви забезпечити поки що неможливо. Однак, по можливості, нові лінії будуть відкривати. Перша із них – це була Володимира Великого, Леся Курбаса, Морозенка, Симоненка. Друга лінія була – це Корольова, Сахарова, Купчинського. Третя лінія, яку ми зараз фактично до 22 серпня повинні завершити будівництво, і, я думаю, до Дня міста по ній повинні вже курсувати тролейбуси, це лінія Бережанська, Лучаківського, Будного, тролейбусна. І четверта лінія, я думаю, що десь до 1 листопада буде завершена, це Лесі Українки, Протасевича, Довженка і знову з виїздом на Лесі Українки. Зараз у тролейбусному парку 67 транспортних одиниць, з них 55 щодень виходить на маршрути. Завдання номер один – до 2016 року оновити техніку. Перевагу надають тролейбусам за кордону, а саме з Чехії. Спробують транспортники запозичити ще один європейський досвід – електронні квитки. Квитка, який ми звикли сьогодні купляти, в кондуктора не буде, а буде тільки ваш електронний квиток, де ви прийдете, розрахуєтеся за проїзд, і вам електронний апарат видасть чек, який буде давати право на проїзд. Але ще раз повторююся, щоб законодавець нам не підставив ноги на практично кінцевому етапі. Цей проєкт закону щодо змін для електронного квитка, він вже є на сайті Верховної Ради. Ну, ми віримо про те, що якомога швидше він поступить в Верховну Раду на розгляд і буде прийнятий. Варто відкоригувати і рух маршруток. Аби максимально врахувати усі нюанси, при міській раді створена спеціальна комісія, у якій науковці, транспортники, депутати розробляють транспортну схему. Також включно до 20 серпня тернополяни можуть подавати свої пропозиції в електронному варіанті на сайт управління транспорту або за телефоном 52 15 14.